oye más cena. No pruebo. Wow, все, поїхали назад. Машини стоять. Одна за одну. Да. Тут такі. О, тут такі добрі ті. Ну так? Да, тут всіх. Такі порядочні. Як на Україні. Ого. Так. Да. Отак трохи, ну, трохи це саме. На снігу трохи. Вона не дуже. Коли чотири ведуча, то вона добре дермає. А тут два передок ведуча, то вона трохи не дуже аккуратно.